Ну і з нами на зв'язку є, ми долучаємо до нашої дискусії голову правління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА Володимира Фесенка. Пане Володимире, доброго вечора. Вітаємо вас в етері четвертого. Вітаю вас. Дякуємо, що долучилися. От ми з Оксаною Корчинською говоримо, от багато сьогодні тем торкнулися, але от переходимо до рейтингів, до місцевих виборів, ну і до свіжої соціології. Попросимо вас оцінити цю динаміку «Слуг народу». Мінус 1,5% за місяць. З одного боку, це небагато в межах статистичної похибки, але це все ж таки падіння і продовжується ця тенденція. Як вам здається, наскільки глибокою та є яма, в яку слуги можуть провалитися, де оте дно, яке вони для себе намацають? Це от той ядерний електорат, який вони не втратять? Ну, давайте також враховувати одну важливу деталь. На мінус в рейтингових тенденціях буде працювати соціально-економічна криза. І саме вона є головною причиною зниження рейтингів останні півроку. Саме соціально-економічні проблеми. Тому що розчарування, емоційне охолодження, воно вже спричинило падіння рейтингів ще минулого року, на початку цього року, а от останні півроку – саме соціально-економічні проблеми. Проте досвід свідчить, якщо кампанія виборча організована, ефективна, правильне позиціонування, то можна додати під час виборів. Я нагадаю відомий приклад. Порошенко додав під час президентських виборів минулого року, скажімо так, 6-8%, майже вдвічі посилив свій рейтинг за рахунок саме вдалого, правильного позиціонування і достатньо потужної, агресивної виборчої кампанії. Що вийде у «Слуг народу», побачимо по результату. Але я чув трошки репортаж, ви забули про головного суперника, який буде забирати голоси не тільки у «Слуг народу», а буде забирати голоси і у парламентських партій, зокрема у ОПЗЖ в російськомовних регіонах. Це нові партії, місцеві партії, перш за все, партії місцевих еліт. Ну, наприклад, от по Києву другим зараз в змаганнях за мера Києва йде Пальчевський. І його партія має дуже добрі шанси пройти до Київради. Депутатська група з мажоритарників «За майбутнє» створила партію, яка має потужні позиції в низці центральноукраїнських регіонів. Ну, і до них, здається, вже Бондаренко з Черкас до них переходить, здається, так. Там ціла низка, там два десятки практично депутатів-мажоритарників. Палиця, лідер цієї партії, він був керівником обласної ради на Волині. Ну і у них головне, от вони і довіра, вони будуть ще представлені в місцевих виборчих комісіях, що важливо. І вони будуть забирати на себе частину голосів. В Харкові Кернес лідирує і його блок. В Маріуполі, в Запоріжжі теж місцеві мери і їх партії. В Чернігові партії і в Полтаві партії місцевих мерів також серед лідерів. Тому от на місцевих виборах саме місцеві партії будуть серед головних лідерів і будуть конкурувати не тільки з «Слугою народу», а й з парламентськими партіями. Як ви оціните, пане Володимире, перспективи політичної сили екс-президента Петра Порошенка? Так вони спробували в Києві ангажувати Кличка, аби той пішов під прапорами Євросолідарності чи нового утворення. Той не погодився. На що робитимуть ставку? Як ви оцінюєте шанси увійти до міських рад великих міст і, ну, і поборотися, можливо, за крісло мера в деяких обласних центрах? Ну, якщо боротися за крісло мера, то які шанси є у Львові? Там Синютка, колишній губернатор, входить в трійцю потенційних фаворитів, хоча поступається суттєво місцевому меру Андрію Садовому. Взагалі, я вам скажу, ситуація парадоксальна. В жодному з великих міст, жодна з парламентських партій не має фаворитів. Лідирують мери, діючі мери. От тільки у Львові, у Європейській солідарності є шанси поборотися. А так, ні у ПЗЖ, в Харкові чи в Одесі немає шансів виграти вибори в цих містах, там, або в Дніпрі, наприклад. Та ж сама ситуація і в Києві. Чому Кличко не погодився від Європейської солідарності? А тому що тоді він входить в конфлікт з президентом.
А за різною інформацією, після виборів можуть створювати коаліцію партія Кличка «Удар» і партія «Слуга народу». Тому навіщо зараз ризикувати? Тим більше, що Кличку важливо свою партію провести в Київраду і навколо неї створювати лояльну до себе більшість. Щодо європейської солідарності, вони мають шанси провести свої фракції, перш за все, в Західній Україні, в Києві, от Київраду, думаю, в багатьох центральноукраїнських областях, в російськомовних регіонах. І в деяких містах, можливо, вдасться пройти, але не в усіх. Все ж таки в російськомовних регіонах партія колишнього президента Порошенка має не дуже потужні позиції. Почули вас, пане Володимире. Дуже дякуємо за включення. Спасибі, що долучилися. Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента».